підтверджує вас, що Арсеній Яценюк на посаді прем'єр-міністра врятував країну в 2014 році. Це не усякий розуміє. Я розумію, тому що я був в цьому процесі, я був міністром інфраструктури в першому уряді Арсенія Яценюка. Я пам'ятаю той час, коли прийшов в кабінет лише після призначення, а в кабінеті пусто, в кабінеті міністра. Я говорю, а де комп'ютер? А нема. Винесли все. Дзвони наступного дня Арсеній Яценюк до мене і каже, Максим, яка ситуація, розкажи. Каже, Арсеній Петрович, можу сказати маленький приклад. На Укрзалізниці, яка була віддані Міністерства інфраструктури, якщо запасу диспалива є на 21 день, менше 21 дня, це вже ЧП. У нас були запаси диспалива на 4 дні роботи. Не зупинилося жодний потяг. Все літало, все їздило. В рамках держави виплачувалися пенсії, зарплати вчасно, жодних. А на рахунку станом на 27 лютого, сьогодні, до речі, 5 років, як було призначено уряд Яценюка, на рахунку казначейському на всю державу 108 тисяч гривень. Ситуація була катастрофічна. Але ми зібралися і тоді, до речі, повертаюся до вашого запитання, і тоді ми переговорили. І прем'єр до нас звернувся, до команди, каже, шановні, або ми рятуємо державу, або ми хочемо, щоб Україна врешті-решт стала європейською державою і йшла туди, до Європи, або ми знов-таки будемо боротися за свої рейтинги. Ми вирішили рятувати країну. І тепер на ваше питання, на чому повинна зосередитись партія «Народний фронт»? Ми сказали, що ми зосереджуємося на парламентських виборах. Ми робили в 2014 році, у нас є кандидатура на прем'єр-міністра України. У нас є потужна команда, яка рятувала країну і яка готова працювати для України. До речі, фракція «Народний фронт», за думками різних експертів, найбільш дисциплінована проукраїнська, продержавницька політична сила. А ви сказали, що у вас є кандидатура на прем'єра, це Яценюк? Ну, він же довів. Він довів, так. А тепер, значить, питання, тобто перед парламентськими виборами ви будете проводити агітацію, будете розповідати і так далі. До речі, знаєте, що фракція «Народний фронт» і партія «Народний фронт» чи не єдина політична сила, яка на майже 100% виконала свою передвиборчу програму. І ми вже по Україні провели 3 хвилі звіту. Я депутат-мажоритарщик, 204 виборчий округ Чернівецької області. Я щорічно звітую перед своїми виборцями, що ми зробили. Не обіцяємо. Нам є що розказати. Система субсидій була розроблена урядом Арсенія Яценюка. 3 роки ми не купуємо газу в Росії. Також було зроблено урядом Яценюка. Хочу всім нагадати, децентралізація, до якої, на якої піаряться всі кандидати, як найяскравішою реформою, було проголосовано урядом Арсенія Яценюка 1 квітня 2014 року. Це робиться. Потім він підписав політичну частину угоди асоціації з Європейським Союзом. Питання без візу. Всі ж користуються можливістю поїхати до Європи без віз. Це було розроблено пошаговку, покроковий план дій урядом Арсенія Яценюка. 144 закони після цього прийняла Верховна Рада. Можу далі сказати, всі органи по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади, НАБУ, САП, розроблені персонально Арсенієм Яценюком. І саме головне, пам'ятаєте позов «Стокгольмський арбітраж»? Тут Арсеній Яценюк, випускник юридичного факультету Чернівецького національного університету, долучився до цієї роботи. І Україна заощаджила понад 50 мільярдів доларів, які ми повинні були би сплатити «Газпрому».